Феєрія вогню і світла. День міста завершився наймасштабнішим в світі лазерним шоу. 5 колишніх заводських труб випромінювали різнобарвне яскраве сяйво, що освітило півміста. Такий подарунок Дніпру зробили меценати. Відтепер насолоджуватися красою можна буде щодня. Більше розкаже Дар'я Пшенична. Раніше ці труби видихали дим, тепер – різнокольорове лазерне сяйво. Святкування Дня міста завершилося грандіозним світловим шоу «Дніпро Light Flowers». Воно прийшло вже вдруге. Минуло майже 3 роки – від народження ідеї до її реалізації. Сьогодні складне збудування, більше 100 метрів. Це вже як небоскреби, як 4-5-9-етажних будинків, поставлених друг на друга. Подобних рішень, комплексних інсталяцій, працюючих без можливості з'єднати їх проводами, в світовій практиці немає. Тому ми розробляли дуже багато, починаючи від спеціальних GPS-контролерів, які до мілісекунд зв'язують між собою труби і через Дніпр зв'язують з смотровими площадками, на яких запускається звуковий контент супроводжуючий. Лазерні квіти проросли на колишніх індустріальних об'єктах. 5 заводських труб випромінювали високотехнологічне світло зі звуковим супроводом. Лазерний фейерверк тривав більше як 10 хвилин. Тисячі дніпрян спостерігали за дійством із завмиранням серця. Інсталяція – своєрідне поєднання минулого і майбутнього. Руйнування шаблонів та стереотипів, говорить мер Дніпра Борис Філатов. Такий подарунок на день народження міста зробили меценати та благодійники. Індустріальне музикально-світове лазерне шоу – це то событие или та інсталяція, якої нет не тільки в Україні, але я думаю, що нет нигде в мире. Ми зробили краще, ми зробили більш глобально, і ми зробили це більш естетично і більш креативно. День міста пройшов, а подарунок залишився. Світлове фейерверк-шоу стане ще однією фішкою дніпровських свят. Водночас городянам обіцяють демонструвати скорочену 5-хвилинну версію лазерно-світлового шоу з музичним супроводом щодня. Дар'я Пшенична, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».